Національний телемарафон «Єдині новини» триває. Далі працює телеканал 1+1. Українські абітурієнти вже почали реєструватися на проходження національного мультипредметного тесту, що в умовах воєнного стану є аналогом ЗНО. Цьогоріч тест, порівняно із 22-м роком, зазнав змін. Замість 3 обов'язкових предметів, знання з яких тестуватимуть в один день, абітурієнти тепер складатимуть 2 обов'язкові предмети – українську мову та математику і 1 предмет на вибір. Про особливості майбутньої кампанії говоримо з Юлією Гришиною, членкиня освітнього комітету Верховної Ради і головою підкомітету саме освітнього комітету з питань вищої освіти. Пані Юля, вітаємо вас в прямому ефірі. Отже, під час вступної кампанії 2023 року студенти, абітурієнти будуть складати 2 тести. Один тест з 2 обов'язкових предметів і 1 предмет буде на вибір. Скажіть, будь ласка, як при цьому будуть враховуватись коефіцієнти предмету на вибір? Тому що за закон, який ви проголосували, змінюючи умови вступу на цей рік, говорить про те, що абітурієнт може обирати будь-який предмет на вибір, незалежно від того, на який факультет вступатиме і якою буде спеціалізація. Так, дійсно, в нас вже майже тиждень, ми можемо говорити, що розпочалася вступна кампанія. Вона розпочалася з того моменту, коли наші абітурієнти почали реєструватися на національний мультипредметний тест. І хочу вам сказати, що вона зараз триває достатньо активно. І за останніми даними, в нас вже більше 46 тисяч наших абітурієнтів в Україні зареєструвалися. І більше 7 тисяч наших абітурієнтів зареєструвалися ті, які знаходяться за кордоном. І я хочу звернутися і закликати всіх реєструватися більш активно, тому що реєстрація буде тривати до 3 травня. І потрібно дещо залишити якийсь час, для завжди виникають якісь технічні неузгодження і так далі. Тому, будь ласка, шановні абітурієнти, реєструйтеся активно. До 3 травня ми маємо ще цей час. Тепер, що стосується коефіцієнтів. Дійсно, в нас вже 2-й рік ми будемо складати, скажімо так, спрощено, ЗНО в спрощеній формі, у формі національного мультипредметного тесту. І в нас буде 2 обов'язкові іспити – це українська мова і математика. І одна дисципліна складова цього національного мультипредметного тесту буде на вибір, і можна обрати одну з 5. Це історія України, фізика, хімія, біологія або іноземна мова. І, до речі, найбільш активно наші абітурієнти реєструються щодо додаткового предмету саме на історію України і на іноземну мову. Яким чином будуть враховуватися коефіцієнти? Якщо так дуже спрощено і коротко сказати, то при визначенні підсумкового результату оцінка за кожну складову тесту, її будуть множити на її ваговий коефіцієнт, це перше, і потім результат будуть ділити на суму вагових коефіцієнтів всіх складників. Тобто, яку, скажімо так, можна пораду дати нашим абітурієнтам, що я думаю, що варто при обранні додаткового з предмету оцінити декілька варіантів з урахуванням того, яку оцінку абітурієнт очікує отримати за кожну з них і обрати саме ту дисципліну, з якої її підсумковий бал буде найбільшим, щоб загалом потім отримати якомога більший бал за результатами складання НМТ. Пані Юлія, от ви узагальнили інформацію про те, скільки заявок вже прийшло на реєстрацію складання національного мультипредметного тесту, зауваживши, що там близько 40 тисяч – це ті, хто в Україні подав заявки, і лише 5 тисяч – ті, хто за кордоном. Чому така маленька кількість абітурієнтів з-за кордону подає заявки? І що їм потрібно знати? Вони зможуть цей національний мультипредметний тест здавати онлайн? Чи це потрібно приїжджати в Україну? Так, це дуже важливе питання. Я хочу трошки виправити, я сказала, більше 7 тисяч, а саме на станом на сьогодні 7200 наших абітурієнтів, які знаходяться за кордоном, зареєструвалися у тимчасових центрах складання НМТ. В минулому році в нас було 21 країна, в якій можна було складати НМТ. Зараз Міністерство освіти активно працює над збільшенням кількості країн і кількістю міст, де можна буде складати. І можу сказати, що зараз вже в нас 24 країни і 41 місто визначені як пункти тимчасового складання НМТ.
Хочу звернути увагу наших абітурієнтів, що знаходяться за кордоном, що ми в Україні робимо все для того, щоб надати можливість нашим абітурієнтам вступити, скласти НМТ і навчатися в Україні. Я закликаю всіх максимально продумати варіант навчання в Україні, тому що заклади вищої освіти працюють, дуже велика кількість на сьогодні переходить від змішаної форми навіть в офлайн, тому, будь ласка, вступайте, ви потрібні нам для того, щоб навчатися в Україні, розбудовувати далі нашу країну. Я хочу звернути увагу, у мене велика кількість звернень від тих, наприклад, наших українців, з тих країн, в яких немає, наприклад, зараз тимчасового цього центру складання. Що робити в таких випадках? По-перше, для тих, хто вже зареєструвався, я хочу звернути увагу, що реєстрація відбувається на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Там є постійна інформація, яка оновлюється щодо збільшення країн і щодо збільшості міст. Будь ласка, слідкуйте за цією інформацією, і у вас до 7 травня буде можливість перереєструватися в зв'язку з обранням, наприклад, нового центру, який відкрився. І вони будуть відкриватися постійно. Якщо, наприклад, у вашій країні, де ви тимчасово знаходитесь, немає такого центру, ви можете обрати той центр, який є найближчим до вас. Ми знаємо, що в нас вже давно немає кордонів, в Євросоюзі можна дістатися дуже швидко в сусідню країну, але знаєте, що ми працюємо активно для того, щоб максимально збільшити кількість цих пунктів тимчасового складання. Пані Юля, цього року було ухвалено рішення не враховувати так званий сільський коефіцієнт. Розкажіть, будь ласка, чому так вирішили? Я так розумію, що раніше, якщо абітурієнт був випускником сільської школи, то його підсумковий бал множився там на певний коефіцієнт, в якихось відсотках він вимірювався, що підвищувало його шанси стати студентом. Чому зараз вирішили від цього відмовитись? Так, у нас завжди був сільський коефіцієнт. До речі, в минулому році вже його не застосовували. А до війни цей коефіцієнт запроваджувався для того, щоб компенсувати більш низькі в середньому результати навчання у сільських школах. І цей коефіцієнт, він давав не більше 4 балів, і що можна було отримати, що давало можливість отримати перевагу порівняно з нашими абітурієнтами, які навчалися в містах. Тому що дослідження, в тому числі і ПІЗА, показували нам те, що, на жаль, в сільських школах рівень знань у наших школярів нижче, ніж у тих дітей, які навчаються у містах. Але зараз, під час війни, ситуація змінилася. У нас взагалі змінилося дуже багато всього. І особливо у нас з'явилися зараз додаткові групи вступників, що потребують особливої підтримки. Це і діти, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, діти, які знаходяться на деокупованих територіях. І зараз фактично неможливо для всіх цих груп, вони постійно змінюються, з'являються нові, розширюються, звужуються. І на сьогодні неможливо для всіх цих груп визначити справедливі коефіцієнти. Тому Міністерство освіти прийняло рішення, як в попередньому році, так само і в цьому, продовжити виконання цього рішення, щоб від підтримки безпосередньо через встановлення коефіцієнтів за ознакою місця проживання абітурієнта відмовитись. Але продовжують діяти у нас регіональні коефіцієнти і галузеві коефіцієнти. Вони залишили свою дію і під час війни. Регіональні – це означає, що мешканці тимчасово окупованих територій матимуть якісь надбавки, такі певні коефіцієнти для покращення шансів вступити? Ні, регіональний коефіцієнт – це дещо інше. Це число, яке там трохи більше одиниці, на яке множать конкурсний бал для заяв на конкурсні пропозиції, що розташовані у різних містах України. Цей коефіцієнт був запроваджений вже достатньо давно для стимулювання вступу наших абітурієнтів в різні міста України. Тому що загалом всі хочуть вступати, у нас такі міста, як Київ, Харків, Львів. Для того, щоб підтримати наші регіональні університети, було запроваджено цей регіональний коефіцієнт. І на сьогодні хочу сказати, що значення цих коефіцієнтів ще не визначено, оскільки ми не знаємо, якою буде ситуація в окремих регіонах під час подання заяв вже в університети, але можу зараз з упевненістю сказати, що найбільшими ці регіональні коефіцієнти будуть, звичайно, наприклад, у Херсоні, які
достатньо довго перебував в окупації, а також на особливо небезпечних територіях, в таких містах, як Харків, наприклад, Миколаїв і інших містах, не таких великих, які або перебували в окупації, або знаходились дуже довго в дуже такій складній ситуації, тому вони отримають найбільший оцей регіональний коефіцієнт. А галусевий коефіцієнт – це коефіцієнт, який там 1,02 множиться конкурсний бал. Це зроблено для підтримки окремих спеціальностей, вступ на які підтримуються додатково державою. От у нас на сьогодні, особливо під час війни, змінюється взагалі структура економіки, і держава змінює ті спеціальності, на які їй найбільше потрібні будуть спеціалісти, наприклад, для відновлення України і так далі. Для того, щоб підтримати такі спеціальності, встановлюється безпосередньо цей галузевий коефіцієнт. Пані Юлія, дуже вам дякую. Ми будемо далі стежити за вступною кампанією. Юлія Гришина, народна депутатка України, членкиня освітнього комітету парламенту.